Вітаю в ефірі «Події» в студії Сергій Окішев і одразу до новин Донбасу. Волноваські лікарі врятували життя 40-річного чоловіка, який захворів на менінгіт. У нього діагностували блискавичну форму запалення мозку. Це перший випадок гострого менінгіту в Волноваському районі з початку цього року. 5 грудня на кареті швидкої його привезли з села Петрівське до реанімаційного відділення в тяжкому стані. В реанімації хворий без тями провів 5 діб. Зараз його перевели до інфекційного відділення Волноваської центральної районної лікарні. Загрози його життю немає. Тему продовжить Ольга Дмитриченко. В понедельник поднялась на вечер высокая температура, ну, как бы выпил немесила, вроде спала. Во вторник проходил, ну, так, ломало, ну, более-менее. Ну, а я еще в школе работаю сторожем, вечером пошел в школу, ну, до 12 досидел тоже, как начало кондубасить, и то не смог, я уже ушел домой. Начал пить таблетки, там температура не спадала, вот вызвали скорую. Ну, часа в 4 приехали сюда, ну и дальше я ничего не помню. Он когда во вторник вот ночью пришел с работы, он снял кофту с себя и по телу, по всему телу была сыпь такая, она даже не сыпь, а пятнышки такие. Лопались капилляры, как уже сказали, такие они мелкие, синюшного цвета. Аби виключити випадки зараження, медики мають обстежити усю родину хворого. Поїхали к нам домой, у мене аналізи брали там, в реанімації на місці. У дітей брали, з родителями ми живемо, у них теж брали аналізи. Ну, все у нас добре. Сказали наблюдатися, там температуру мірять. Ну, і аналізи прийшли, все добре. За словами інфекціоністки Наталі Білоконь, Волновасі в цьому році – це перший випадок гострої форми менінгіту. Заболевання починається остро. Клінічні проявлення нагадують остру вірусну респіраторну інфекцію. Тобто це можуть бути катаральні явлення, повищення температури тіла, залуженість носа, першення в горлі. Опасність даного заболевання в тому, що воно може розвитися буквально за вважені часи или даже минуты. Так называемые бывают молниеносные формы менингококковой инфекции, когда другой раз даже не удается пациента, в общем-то, и спасти. При проявах перших симптомів менінгіт вимагає термінової госпіталізації, каже Наталя Білоконь. Захиститися від захворювання щепленням однією вакциною на сьогоднішній день неможливо. Головна профілактика – дотримуватись особистої гігієни, робити вологі прибирання та, за можливості, не відвідувати місця великого скупчення людей. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Події. Сьогодні в Сєвєродонецьку пройшов чемпіонат з більярдного спорту серед аматорів. Змагались учасники з вадами слуху та ліквідатори аварії на Чорнобильській електростанції. Такий чемпіонат щороку організовує Луганський центр з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт». За словами головного спеціаліста центру Євгена Богатирьова, цього року в турнірі змагаються 12 учасників. Раз в рік проводиться цей турнір. І нам дуже приємно, що такий турнір організовується. Ми можемо потренуватися, вспомнити молоді роки. Обичні правила. До 8 шарів. Хто забиває 8 шарів, виграє. У мене от партія тільки що була з колегою Іщенко. Він сильний ігрок. І ми дійшли до 7. 7-7. І тільки останній шар вирішив переможця. В конце года, приуроченный Дню инвалида, 3 декабря, мы проводим кубок в Луганской области по бильярдному спорту. Кубок, грамоты, медали – это наши призы на сегодня. То есть первое, второе, третье место получает грамоты, медали, кубок – победитель. Два кубка у нас, кубок среди чернобыльцев, кубок спортсмени з нарушенням слуха. У регіонально-ландшафтному парку «Клебанбик» почали роботи з обладнання оглядового майданчика на верхівці Филимонівської гори. Майданчик буде розташовуватися на рекреаційній ділянці «Стоянка» вздовж екологічної стежки. Який вид буде відкриватися з оглядового майданчика та коли він почне працювати, дивіться у наступних випусках «Подій». –
Йога для всіх – безкоштовні майстер-класи з йоги для жителів Краматорська проводить шведський інструктор Мет Крайтемен. Це його четверте заняття у місті. Сьогодні позайматися прийшли 19 людей. Це і тренери, і люди, які освоюють його вперше. Сам Мет викладає його 10 років. На Донбасі він вдруге. Уроки називає волонтерською ініціативою «Йога для всіх». Йоги з Ютангранцер, йоги з безграниць, значить, по-шведськи, це волонтерське движення, щоб дарити йогу всім. Це дуже... стал очень модно, особенно в Европе, в США. А я думаю, что это должен быть для всех. А не только те, которые живут в больших городах. И особенно полезно для тех, которые живут тут на Донбассе, где, конечно, неприятно, война недалеко. А теперь это что-нибудь я могу сделать, чтобы помогать. Як проходять заняття, дивіться у наступних випусках подій. І на цьому у мене все. Побачимося менш ніж за годину. Більше новин на нашій сторінці у Facebook. Гарного робочого дня!